Дорогі наші студенти, доброго дня! Напевне, ви прийшли зараз на лекцію і питаєте себе, а що я можу почути таке, що не написано в підручниках? А навіщо я прийшов на цю лекцію? Тема сьогодні лекції буде посвячена загальній характеристиці патології слизової оболонки рота. Ми детально будемо розбирати стоматити. Найчастіше розповсюджено захворювання щелепно-лісової ділянки. Майже немає такої людини планети, я б якби не хворіла на стоматит. І тому знання морфології цієї патології, тобто матеріального субстрата, обов'язково треба знати для любого лікаря-стоматолога. А для чого? Для правильної діагностики і вибору правильного тактики лікування хворого. І так почнемо цю лекцію. Я вам нагадаю із курсу гістології, що слизова оболонка ротової порожнини, вона виконує дуже велику роль. І ви, напевно, навіть знаєте по собі, що як би ви її не травмували, але вона дуже виконує захисну роль. І як би ви її порой не ушкоджували, але вона дуже швидко загоюється. А чому? Незважаючи на те, що в їжі, яку ми вживаємо, дуже багато бактерій. І це все виконує слизова оболонка ротової порожнини. Слизова оболонка, щоб виконати цю функцію, вона має слідуючі прошарки. Це багатошаровий плоский епітелій. Зроговілий або не зроговілий. Під епітелієм власна пластинка слизової оболонки. Сипухка волокниста сполучна тканина. У ділянці твердо в піднімінні і на яснах вона зростається з періостом кісткових пластинок і альвеолярних відростків верхній та нижній щелеп, а на спинці язика з м'язовою тканиною язика. Ви пам'ятаєте з гістології, що в слизовій оболонці ротової порожнини нема м'язової пластинки слизової оболонки. А там, де слизова оболонка зміщується, там є підслизова основа. І ви, напевне, зараз і можете це підтвердити. Слизову щоку, губу, м'яке підніміння. Ви можете своїм язичком це змістити їх. Слизову щеку ви можете прикусити, губу можете прикусити. Тобто ви бачите, що в цих зонах є підслизова основа. Але підслизова основа теж сполучна тканина, а нема м'язової пластинки. І тому межі не виражені між слизової і підслизової основи. Я вам нагадаю, які ж захисні механізми забезпечують захист слизової оболонки від механічних, хімічних, термічних, інфекційних чинників. Що належить, що виконує ці захисні механізми? Перш за все, це епітелій. Епітелій на більшому своєму протязі не зроговілий. І тільки в тих ділянках, які
більш всього пошкоджуються під час прийому їжі, прийому напитків, а які напитки ви можете вживати, це буває різне. От там для захисту росте багатошаровий зроговілий епітелій. Де це такі зони? Це маргінальний край ясен. Це тверде піднімення. Це нитковоподібні сосочки язика. Нитковоподібні сосочки язика криті тільки багатошаровим плоским зроговілим епітелієм. На маргінальній зоні ясен і тверде підніміння схильність до зроговіння. Тобто може бути паракератоз, тобто неповне роговіння, або може бути зроговілий. Нагадую вам із гістології будову цих епітелів. Незроговілий епітелій має перший шар базальних клітин. Це росткова зона. Це призматичні клітини. Або низькі призматичні, кубоїдні кератоцити. Чому базальні клітини завжди призматичної форми? Тому що це росткова зона. За рахунок цих клітин відбувається відновлення всіх клітин епітелію. Він тільки один шар клітин. А тому вони розмножуються, вони притиснуються між собою і тому мають призматичну форму. Тобто їх висота більше, ніж ширина. Також в базальному шарі є меланоцити, які виконують захисну роль від ультрафіолетового подразнення. Є ще клітини Меркеля нейтрального походження. Над базальними клітинами йде шиповаті. Але в незроговілому епітелії їх ще раз поділюють на прошарки. Відокремлюють парабазальний шар. Це великі овоїдні клітини. В них теж зустрічається мітоз. Проміжний слой іде прошарок. Це вже сплюснуті клітини. І поверхневий шар – це плоскі кератоцити. У зроговілому епітелії дуже нам нагадує епідерміс шкіри пальця. А чим же відрізняється від шкіри пальця? Зовсім не треба стільки прошарків ротової порожнини. Тобто зроговілий епітелій, він нагадує епідерміс, але він тонший і позбавлений блискучого шару. Тобто він має базальний шар, є шиповаті клітини слідуючі, або їх називають шар остистих клітин, зернистий, з базофільними гранулами кератогіаліну і останній поверхневий шар, тобто роговий, приставлений плоскими без'ядерними клітинами, тобто рогові лусочки. Захисні механізми відносять клітини сполучної тканини. Це плазмоцити, які синтезують гамаглобулін. Нагадую, плазмоцит – це клітини із Б-лімфоцита. Це лімфоцити, це макрофаги, гістіоцитами, часто їх називаємо в сполучній тканині. І є ще макрофаги в епітелію, в слої остистих клітин.
секлітини Лагерганса. Вони знаходяться не тільки в остистому шарі епітелію в нормі, а в кістковому мозку. Мають при електронній мікроскопії гранули Бірбека форми тенісної ракетки. Вони беруть участь протипухлинних реакціях. Також утворюють езонофільну гранульому. З них можуть утворюватися і пухлини. До захисних механізмів відносять секреторні імуноглобуліни, імуноглобулін А і інші. Антибактеріальні властивості епітелію, тому що він вироблює кальпротектін пептід, а також антибактеріальними властивостями обладає слюна, яка має лізоцим, лактопероксидазу. Захисні механізми відносять і прийом харчів і напоїв, які розріжають та промивають нашу слизову ротову порожнину. Виконують також і сенсорна функція, яка включає смакові, і температурні, і тактильні больові відчуття. І це теж нас захищає від прийому різних подразників. При ослабленні захисних механізмів слизової оболонки, а це буває при імунодефіцитних станах, при порушеннях мікробної рівноваги, при масивній антибіотикотерапії розвивається інфекція порожнини рота. Активується сама собственна, власна сапрофітна флора. На слизовій оболонці завжди у нас є і стафілококи, і стрептококи, даже має місце анаероби, такі, як веретеноподібна бацила. Може бути ще зубна спірохета, це анаероб. Може бути і бацила, як актиномицет. І тоді сама сапрофітна флора може викликати стоматіти. Які макроскопічні зміни можуть бути в слизовій оболонці ротової порожнини? Різновидні. Багато їх різновидні. Можуть бути макули, тобто пляма. Вона може бути запального чи незапального походження, судинного або іншого походження. Макула може бути вродженою і набутою. Наприклад, до судинних плям відносять точкові крововиливи, тобто діпедезні крововиливи. Це петехії. Більшого розміру, як ексхімоз. Якщо пляма діаметром 1-5 мм, вона називається розеолою. Більші ще плями – ерітемами. Ерітеми супроводжуються не тільки гіперемією, а й набріком, ексудацією, клітинною інфільтрацією. До вроджених плям належить телеангіектазії, вроджені ангіоми, мабуть, пігментні плями, зумовлені наявністю меланоцитів. А меланоцити у нас в нормі є в базальному шарі багатошарового плоского епітелію. Пігментні плями найчастіше вродженого походження, а екзогенного походження здебільше плями вони фарбуються, теж пофарблені,
різного кольору, але здебільшого професійного характеру. Наприклад, можуть бути плями під дією бронзової пиляки. Тоді вони коричнево-чорні. Якщо накопичується серебро, то плями аспідного кольору. Якщо мідь – синьо-зеленого. При наявності свинцю – сіровато-чорного кольору. При наявності цинку – сірого. І нерідко ви бачите людей, які працюють на і стикуються цим пилом. І нерідко у них у вигляді облявки на яснах утворюється отака полоса, яка забарвлена в той кольор, якого кольор це пил. Плями можуть утворюватися і під дією лікарських засобів. Деякі плями набувають жовтого кольору. Чому? Ектопічні сальні залози, які локалізуються в слизовій оболонці щік, губ, ясен, спинки язика, мають вигляд або жовтих гранул, або жовтих плям і називаються плямами або гранулами Фордайса. Може бути, папули, тобто вузлик. Це безполосне утворення. Підноситься над поверхнею шкіри або слизової оболонки. Наслідок запального клітинного інфільтрату або росту пухлини. Папула може бути ознакою червоного плоского лишаю, вторинного сифілісу, багатоформної судини еритеми. Що таке вузол? Можуть бути вузли на слизовій оболонці. Вузол по-латині – нодус. Це безполосне утворення. Локалізується найчастіше глибоко у слизовій або під слизовому шарі. Розміром його може досягати і курячого яйця. До групи вузлів відносять і гранульоми при туберкульозі, і при сифілісі, і при саркоїдозі, і так далі. Наслідки вузла залежать від місту його. Можуть вони зникати безслідно, некротизуватися з утворенням виразки, гнійно розплавлятися з подальшим утворенням рубця або без виразки утворюється рубець. На слизовій оболонці мабуть бути бляшка. Бляшка – це чітко обмежений елемент сірого або білого кольору, що виступає над поверхнею розміром більше 5 мм. Тобто це крупна плоска папула. Можуть бути на слизовій оболонці везікули, тобто міхурець. Це бульбашка розміром 2-5 мм. Вміст міхурців сирозний, рідше геморагічний.
Він швидко руйнується, утворюючи ерозію. Яка без сліда заживає. Може бути, були. Це бульба. Вона нелогічна визніколи, але розміром її більше, ніж 5 міліметрів і більше іще. Може бути і деяких сантиметрів. Локалізується в епітелію або під ним. І також, як і везікула, має сирозний або геморагічний ексудат. Пустули теж може з'являтися на слізовій оболонці. Це гнійничок. Це бульбашка. Везікула, зоноя. Найчастіше є результатом стрептококової або стафілококової інфекції. Ми можемо бачити ерозії. Це поверхневий дефект слизової оболонки в межах епітелію. Заживлення без сліда. Повна регенерація. Може бути афти – це ерозії, покриті фібринозним ексудатом. Вони сіро-жовтого кольору. Чого? Тому що на поверхні фібринозний ексудат. Обов'язково з червоним ободком. Розміри. 3-5 міліметрів, бувають і більше, і вони дуже болючі. Можуть бути виразки. Виразки – це глибокий дефект слизової оболонки. Захоплює найчастіше усі шари слизової оболонки. А якщо пошкоджена власна пластинка, тому при загоєнні виразок обов'язково буде рубці. Може бути кірка. Це елемент ураження слизової оболонки. З'являється на місці виразок, міхурів. Це суміш коагульованої тканинної рідини і плазми крові, зруйнованих клітин крові та клітин епітелію. Може перетворитись фібринозний або фібринозно-гнійний наліт подальшому. Я вам показую макроскопічні зміни на слизовій оболонці ротової порожнини або макровигляд, або мікро. Я вам показую макулопляму червоного кольору, і ви бачите на яснах червоні плями. Під мікроскопом ми бачимо судини, які повнокрівні, а також з крововиливами. Ми бачимо папулу. Папула – це вузли, повторює, безполосне утворення. Воно відноситься до слизової. Форма папул різна. Вона може бути загострена, конусоподібна. Вона може плоскою бути, тобто лентикулярна називається. Напівкругла, кругла, кеглоподібна. Що значить кеглоподібна? Тобто зворотньо увігнута. Я вам показую такий вузлик. Так, на слизової губи. І показую мікроскопічну картину. В випадку вузлика ми бачимо ріст сполучної тканини,
ми бачимо і клітинну інфільтрацію. Діаметр вузлика 3-4 мм. І ми показали вам в сосочковому шарі власної пластинки, ми бачимо клітинний запальний інфільтрат. Везікулу показує на губі. Мікроскопічно ми бачимо везікулу, заповнене блідно-рожевого кольору рідиною в слої шипуватих клітин, синонім остистих клітин. Під мікроскопом блідно-рожева, тобто блідно вона оксифільна. Чому? Тому що це серозна рідина, а серозний ексудат має білки. А всі білки тільки оксифільні. Але в серозному ексудаті невелика все ж таки кількість білків, більше 3%, і тому ми бачимо світло-оксифільний кольор цієї везікули. Показую вам булю велику, яка розташована вже під епітелієм. І показую цю булю і на язиці. Найчастіше може бути при алергії, при ожогах, можуть бути при вірусній інфекції. Я вам показую гнойничок, пустулу, бульбашку з гноєм. На обличчі ми бачимо пустули. Під мікроскопом ви бачите везікулу, а в неї дуже багато зруйнованих нейтрофілів. Тобто нейтрофілів, з чим підверглись каріорексису. Утворюються гнійні тільця. Відшнировується також, зубають клітини епітелію. Зруйновані клітини епітелії теж знаходяться в цьому гної. Ерозію показую. Вигляд макроскопічно і мікро. Показую неглибокий поверхневий дефект в епітелії. Показую афту. Вона завжди має ободок завжди червоний. Виразку показую. Глибокий дефект уже. Повністю зруйнувався епітелій. І дефект власної пластинки слизової оболонки. Стоматит – це дифузне запалення слизової оболонки порожнини рота. Якщо запалення тільки ясен, називається гінгівіто. Запалення тільки язика називається гласитом. Запалення слизової губи і проміжної кожної губи називається хелітом. Що об'єднує всі різновиди стоматиту? За перебігом стоматити бувають гострі, хронічні і хронічні загострення.
при гострому стоматіті завжди ексудативне запалення. Або з ексудативною, но вираженою альтерацією. Ексудативне запалення може бути різним. Так як стоматит – це запалення слизової оболонки, то найчастіше це те катаральне запалення. Але катар, ви знаєте, буває різний. Якщо превалює в ексудаті слиз, це слизистий катар. Якщо перевалює ньому гній, то це гнійний катар. Ну і при гнійному катарі обов'язково є слиз. Якщо перевалює дисквамація епітелі, то дисквамативний катар. Може бути геморагічне запалення в слизовій оболонці. Розвивається найчастіше при грипі, сибірській язві і чумі. Може бути фібринозне ексудативне запалення з утворенням фібринозного ексудату. Нагадую вам із загальної патоморфології. Фібринозне запалення таке, при якому утворюється обов'язково фібринозна плівка. Якщо це плівка легко знімається, це крупозне фібринозне запалення. Якщо тяжко, з утворенням язв, то це дифтеритичне. Який різновид фібринозного запалення буде виникати, це залежить від глибини некроза і від типу епітелію. Якщо багатошаровий плоский епітелій, то найчастіше на ньому розвивається дифтеритичне запалення. Але даже при багатошаровим плоском епітелії, якщо поверхневий некроз, то буде крупозне запалення. І так ми маємо це при афтах. Афти то розвиваються на багатошаровому плоскому епітелії, а в афтах крупозне фібринозне запалення. Тому що поверхневий некроз, і тільки коли афти мають рецидивуючий характер, то тоді можливо некроз більш глибокий, і тоді буде розвиватися дифтеритичне фібринозне запалення в афтах. Я хочу сказати, що ексудативне запалення найчастіше в ротовій порожнині – це сирозне все ж таки. Нагадую, сирозне запалення таке, при якому в ексудаті сирозна рідина, тобто вона має білків більше, ніж 3%. І дуже мало клітин. Якщо збудник бактерій, то поодинокі тільки нейтрофіли. Якщо збудник вірус, поодинокі лімфоцити і макрофаги. Але, підкреслюю, якщо вірусна інфекція, то буде гідропічна дістрофія епітелію, яка переходить в балонну дістрофію епітелію, а потім балонуючу
при хронічному стоматиті, проліферативне запалення, тобто таке запалення, при якому переважає процес проліферації, тобто розмноження клітин. І тому клітинний інфільтрат із клітин, які можуть розмножуватись. Тобто клітинний інфільтрат із лімфоцитів, макрофагів. І ще раз нагадую, що макрофаг сполучної тканини називається гістіоцитом. Б-лімфоцит перетворюється плазмоцит. І тому ми кажемо, що при хронічному стоматиті ми можемо бачити лімфогістіоплазмоцитарний інфільтрат. Якщо ми підкреслюємо плазмоцитарний тільки тоді, коли дуже багато плазмоцитів. А так ми вживаємо термін лімфо, просто кажемо гістіоцитарний або лімфомакрофагальний інфільтрат. Але ми повинні весь час думати про те, що це хронічне явище. А при хронічному явищі завжди росте ще щільна, волокниста, сполучна тканина. І в своєму розвитку вона завжди проходить свої стадії без розвитку. Це значить, спочатку утворюється грануляційна тканина. Це молода сполучна тканина, яка має багато вновь утворених судин. В грануляційній тканині дуже багато мало диференційованих клітин. Потім вона дозріває, перетворюється в пухку сполучну тканину, а потім поступово щільну волокнисту сполучну тканину. І тому при хронічному стоматиті розвиваються рубці. Чим відрізняється хронічний стоматит з загостренням від просто хронічного стоматиту? Я ще кажу, хронічний стоматит з загостренням, то це значить, посилюється стадія ексудації. Тобто, я вже бачу на фоні лімфомакрофагального інфільтрату з'являються клітини, які не розмножуються. З'являються при бактеріальній флорі нейтрофіли. При вірусній інфекції – лімфоцити. Тобто, я бачу, при загостренні стоматита лімфогістіонейтрофільний інфільтрат. Я вам показую, як на цих малюнках я вам показую, як росте поступово щільна волокниста сполучна тканина. Ми бачимо грануляційну тканину, багато судин новоутворених. То, що вона новоутворена, мені дає право судити ядро клітини ендотелія. Ядра клітини ендотелія набувають круглу форму. Тобто це молода судина, молодий капіляр. І я бачу багато клітин. Це круглі клітини, які займають ядра, які займають більшу частину
протоплазми – це лімфоцит. Далі я бачу плазмоцит. Ядро зміщене на периферію і глибкі хроматина у вигляді колеса зі спицями. Ми бачимо макрофаги. Показую вам щільну вже сполучну тканину. В неї мало судин. І тому макроскопічно вона сірого кольору. І вона щільна, тому що в неї дуже багато волокон з перевагою колагенових волокон. Не знаю, які ж патологічні процеси можуть розвиватися в епітелію при різних патології слизової оболонки. При різних патологічних видах патології, включає запалення, відбуваються зміни в епітелію. Порушується процес зроговіння. І порушення зроговіння проявляється. Перш за все, це в дискератозі. Друге – паракератозі. І третє – гіперкератозі. Давайте зупинимося на цих поняттях. Дискератоз – діс – порушення, кератоз – рог. Порушення дискератоз – це порушення зроговіння окремих кератиноцитів. При цьому збільшуються вони розмір, втрачають міжклітинні контакти з появою округлих оксифільних тілець і зерен. При злоякісному дискератозі у плоскоклітинному раку зі зроговінням утворення ракових перлин. Ті перлини, які ви бачили в тому семестрі на малюнках. Паракератоз – це не повне зроговіння. Пара – це біля. Біля кератозу – неповне зроговіння. Зернистий шар відсутній. Роговий шар потовщений. Наявність в ньому паличкоподібних ядер клітин. Та таким чином, якщо в роговому шарі я бачу плоскі ще клітини, плоскі ядра клітин в роговому шарі, то це паракератоз. Що таке гіперкератоз? Гіпер – чрезмерно. Тобто чрезмерне зроговіння. Роговий шар дуже товстий. Оце є гіперкератоз. Порушення зроговіння відбувається тому, що це теж захисний механізм. Тому що рогові наші маси, вони виконують захисну функцію. І якщо у нас подразники дуже шкідливі, то ми обов'язково захищаємо процесом роговіння. В результаті різних патологій, включає й запалення, особливо при запаленні, розвиваються ексудативні
Порушення епітелію. Вони проявляються в вакуольній дістрофії, в балонній дістрофії, яка переходить в балонуючу. Я вам показую вакуольну дістрофію епітелію. В клітинах шиповатого слою накопичується у вигляді вакуолій прозорого кольору, тобто вони не зафарбовані, вакуолі. Якщо клітина накопичує багато рідини, вона має вигляд балона і тому називається балонна дістрофія. Якщо ці клітини, а вони теряють контакти з іншими епітеліоцитами і будуть розташовані в пустоті, тому що контакти між клітинами зникають, оце є балонуюча дістрофія. Тобто клітини з балонної дістрофії, вони вже потеряли контакти між клітинами. Вони вже розташовані в пустоті, яка займає найчастіше заповнена уже ексудатом. Оце, вони немовби плавають там. Оце є балонуюча дістрофія. І тому стоматологи назвали його, мовби вони плавають. І тому їх назвали вони балонуючу її дістрофією. При різних патологічних явищах, включаючи запалення, може розвиватися гіперплазія епітелія. Нагадаю, плазіо – це образування, гіперчизмерне. Тобто це потовщення епітелію за рахунок потовщення шиповатого шару, рідше базального. Тому що якщо потовщується вже базальний шар, то це вже дисплазія епітелію. І так, гіперплазія епітелія, вона може проявлятися папіломатозі і в акантозі епітелію. Що таке папіломатоз? От слова папіла – сосочок. Розростається сполучнотканий сосочок, який покритий багатошаровим плоским епітелієм. І утворюється нібито палець. Але сосочок сполучнотканий дуже великий. Він проникає дуже глибоко до епітелі. І, тобто, росте в вигляді пальців папіломатоз. Тобто, він направлений до порожнини рота. Що таке акантоз? Це утворення епітеліальних сосочків за рахунок гіперплазії епітелія, які понурюються
власну пластинку з лизової оболонки, але базальна мембрана обов'язково присутня. Це явище гарне чи ні? Агантоз. І для чого він утворився? Це теж захисний механізм. Епітелій не має судин. Він живляться за рахунок судин власної пластинки. Йому треба, якщо він пошкоджений, шукати більш контакт з поживчими речовиною, тобто судинами. І тому епітелій розростається, небо би кришки. У лука, який ми положили в воду, розростається. Але розростається в сполучній тканині. Це явище захисне. З одного боку. Але якщо ці епітеліальні сосочки відокремляться від епітелії поверхнево, то це вже буде рак. І тому ми дуже дивимося на цей акантоз. Немає в ньому дистрофії, нема в ньому дисплазії тяжкої, тому що тяжка дисплазія в цій зоні, вона перейде в рак інситу, а потім в інвазивний рак. І так, дивимося далі. Які класифікації стоматітів? Вони можуть бути первинні, як нозологічні форми захворювання, і можуть бути симптоматичні, тобто виступають як симптоми різних системних захворювань, найчастіше. Розвиваються первинні стоматіти, але найчастіше розвиваються симптоматичні. І тому я зараз перейду на розгляд симптоматичних стоматітів. Вони розвиваються при інфекційних захворюваннях, таких як дифтерія. Дифтерія, ви знаєте, супроводжується дифтеритичним запаленням мигдаліків та задньої стінки ротоглотки. Я вам дала уже виклад цього явища раніше. При склеротині. Не забувайте, що склеротина викликається бета-гемолітичним строкококом групи А. При склеротині характерний палаючий червоний зів. На язиці виступають грибоподібні сосочки. Це, видите, є малиновий язик. Якщо язик обкладений білуватим нальотом, і через який проступають гіперемовані сосочки, такий язик називається суничний. При склеротині розвивається ангіна. Найчастіше – катаральна. Катар – це таке запалення, при якому завжди в ексудаті слиз. Або некротична ангіна. Тоді грязно-сірого кольору ці мигдалики. Для шкіри характерне висип при склеротині. Це дрібнокрапковий червоний висип. Висипання одномоментне. Покриває всю шкіру, крім
носогубного трикутника. Носогубний трикутник дуже блідний. Після цього де лущення. Для скарлатини характерне пластинчате лущення. Я показую вам дуже красний зев при скарлатині. Показую суничний язик. Показую малиновий язик. Виступають сосочки грибовидні на язиці. Показую вигляд шкіри маленької дівчинки. І ви бачите сип мілка крапель в вигляді мілкі крапель. І ви бачите дуже блідний носогубний трикутник. Там сипі немає. А ви потім подумаєте, а чому немає там сипі? Розвивається стоматит при корі. Кір викликається вірусами. Це ви повинні знати із мікробіології. В продромальному періоді до висипу на шкірі з'являються плями бельського філатова копліка. І ще раз підкреслюю, в продромальному періоді. Це дрібні білуваті папули. Не мов би зернятка даже на мака. 0,1-0,3 сантиметра. На слизовій оболонці щоці. Напроти других нижніх молярів. Для кору дуже характерно висип на шкірі. Плями крупноплямисті висип. Висипання поетапне. Після висипання довго зберігається пігментація шкіри. А потім лущення. Лущення отрубевидне. Я вам показую екзантему при корі. Ви бачите, з'являється початку висип крупноп'ятнистий на шкірі чого? Обличчя, шиї, за вушами. На слідуючий день тільки буде на тулубі, і на третій день висипу буде на нижніх кінцях. І на слизової ротової порожнини поряд з екзантемою може бути і висип на слизової, ще раз повторюю, на слизової ротової порожнини. Любий висип на слизових називається енантема. І теж появляється, може бути енантема на слизової ротової порожнини. Вона теж крупноп'ятниста, червоного кольору. Поряд з екзантемою в часах. Але може бути на 1-2 дні раніше, ніж екзантема. Я хочу сказати, що екзантема
і енантема, вони мають одинакову мікроскопічну структуру. Так як це вірус викликає їх, то перивірусні інфекції завжди в епітелії гідропічної дістрофії. Може бути неповне зроговіння, паракератоз. І тому сльозова в цих місцях мутна або зроговіння. Далі. Так як це викликано вірусом, то завжди на вірус в власній пластинці слизової оболонці лімфомакрофагальний інфільтрат. От що ми маємо в цих місцях. І для корі характерна гігантоклітинний метаморфоз в епітелії. Тобто гігантоклітини епітелії становляться гігантськими. І тому можуть бути зустрічатися ці клітини з багатим числом ядер ще. Я вам показую енантему. Я вам показую на ще. Це теж енантема, але своєрідна енантема в продромальному періоді. Це пряме бяльцько-філатова копліка на слизовій оболонці на рівні напроти других нижніх малярів. При сифілісі теж розвиваються прояви зміни слизової оболонки. Нагадую, при сифілісі три періоди. Перший, вторинний і третій. Первинний період утворюється твердий шанкр. Це виразка з щільним лакованим дном та щільними хрящоподібними краями. Мікроскопічно. Тканинна реакція інфільтративно-продуктивна ендо- і переваскулітом. Сифіліс дуже любить судини, утворення судин. А судини з ендо-переваскулітом продуктивного характеру. Тобто, коли я кажу ендо-переваскуліт продуктивний, то це значить розмноження клітин ендотелія і перицитів, капілярів. І я бачу, я кажу, інфільтративно-продуктивна. Тобто я в твердому шанкрі бачу клітини з інфільтра, із лімфоцитів, епітеліоїдних клітин, багато плазмоцитів. І обов'язково є ендо- і переваскуліт. Вторинний період – це утворення сифілід. Це висип на шкірі та слизових оболонках. Мікроскопічно – найчастіша седативна тканинна реакція. В третинному періоді – утворення сифілітичних гум, тобто гранульом, або гумозного інфільтрату. В ротовій порожнині гумозний інфільтрат на язиці. Але гумозний інфільтрат може бути і в інших органах. Найчастіше в східній частині аорти з розвитком месаортіта. Може бути в легенях, печінці і так далі. Я показую вам пізній вроджений сифіліс, якими признаками він характеризується. Тріада Гетчинсона. Це зуби Гетчинсона, це кератит, глухота та шовковичні маляри, а також
утворюються гуми і сифілітичний глосит. Я показую вам цей рисунок при дифтерії мигдалик, показую, коли знята була плівка і утворилася вже язва. Я показую вам твердий шанкр з лакированим дном, плотними хрящевидними краями. Показую вам різні локалізацію твердого шанкра. Ви скажете, а це ж венеричне захворювання. А при чому тут рот? Ну, це може бути, якщо оральний секс найчастіше. Показую вам іще раз язик з твердим шанкром. Треба диференціювати її від туберкульоза, від обов'язково, від пухлини. Показую вам сифіліди. Вторинний період настає через 6-10 тижнів після зараження. І я от показую вам різновиди сифілід. Це розели, папули, пустули. І от ми бачимо на обличчі ці такі різновиди. Показую різновиди на ньобі, на губі і так далі. Показую вам мікроскопічні прояви в третичному сифілісі. Ми сказали о тому, що при третичному сифілісі або гума, або гумозний інфільтрат. Гума – це гранульома, має чіткі межі. Я бачу цю гуму, вона з чіткими межами. Всередині некроз клейдаючий. Він, бачите, нагадує нам клей. Ми бачимо обов'язково за некрозом, де вал клітин. Клітини, вони локалізуються безпорядково. І там ми бачимо лімфоцити, епітеліоїдні клітини. Дуже багато плазмоцитів роблять гамаглобулін. І тому ми ставимо реакцію Вассермана. Можуть бути клітини Пірогова-Лангганса, але вони не характерні для сифіліса. І дуже багато судин з ендо або періваскулітом. Повинні диференціювати з туберкульозом. При туберкульозі теж утворюється гранульома. Але ми бачимо в гранульомі цій теж казіозний некроз, як і при сифілісі. Але він не клейдаючий. Він просто казіозний некроз. Він сухий. Далі. Ідуть валами клітини. Перший вал – епітеліоїдний клітин. І завершується обов'язково валом лімфоїдних клітин. І в першому валу або між валами знаходяться клітини Пірогова-Лангганса, в яких ядра розташовані у вигляді півмісяця. Гранульоми різні, в залежності від перебування яких клітин,
Я вам показую змішану гранульому по структурі. Тому що одинаково всі клітини мають місце. Якщо переважають гіантоклітини пірогового Лангганса, тоді вони називаються гіантоклітинними. Переважають епітеліоїдні клітини, називаються епітеліоїдні клітинними гранульомами. В даному випадку це змішані. Наслідки гум – рубцювання або звапніння. Я вам показувала гумозний інфільтрат, показую. Я сказала, що гумозний інфільтрат в ротовій порожнині розвивається на язиці. Але найчастіше ушкоджується не язик, а висхідна частина і дуга аорти. Судини, легені, печінки. В цих органах розвиваються інфільтрати гумозні. Чому називаються гумозні інфільтрати? Чим відрізняються від гуми? Гумозний інфільтрат не має чітких меж. І гумозний інфільтрат, вам показую руйнування, гумозний інфільтрат судини, він руйнує еластичні мембрани в аорті, і тоді розвивається аневризма аорти. Це вам нагадує із прошлого семестру. Я вам тільки для нагадання, я звертаю на це увагу, бо немає стосовності до стоматиту. Але я показую, що стоматит – це симптоматичний при захворювання системних. А сифіліс – це системне захворювання. І тому я нагадую вам прояви сифілітичного мезоартиту. Ви бачите аорту, вона розширена, тобто аневризма утворилась, і має вигляд інтіма, вид шагренової шкіри. Дуже ніжні втягнення, рубцові втягнення, вони дуже ніжні. І інтіма нагадує нам іще кору дуба або любого дерева. Показує ускладнення сифілітичної аневризми аорти. Узори грудини, прилеглої частини ребер. Сифілітичний артальний порок розвивається, коронарна недостатність. Так як перехід інфільтрату на коронарні артерії серця. Я показую вам прояви вродженого сифілісу. Ранній вроджений сифіліс виявляється протягом перших 2 місяців після народження. Вражається шкіра, печінка, нирки, кістки, центральна нервова система. Я вам показую прояви сифілідів у ребенка. Папули, пустули. На присифілісі. Показую вам пізній період сифілісу. Тріади Гінчінсона. Зуби, дивимося, зуби Гінчінсона. Показую вам кератіт. Ну, не показую вам тільки глухоту. При системній склеродермії теж розвиваються симптоматичні стоматити. Ви бачите, який рот? Кисейний рот. Людина із-за розвитку склеродермії не може його розкрити. Розвивається склероз дерми. Бачите прояви на слизової оболонки губи. Ви бачите рубцові ніжні втягнення. При ВІЛ-інфекції теж розвиваються симптоматичні стоматити. На стадії СНІДу у крові знижена кількість СІД4Т лімфоцитів,
менше 200 в одному міліметрі кубічному. Норма 800. Зменшується співвідношення тих хельперів і супресорів. В нормі 2 к 1. Активується протоністична інфекція. Приєднується вірус герпеса першого і другого типу. Цитомегаловірус. Грибкові інфекції. Може приєднатися туберкульоз, пневмоцистна пневмонія, пухлини, найчастіше саркома капуші. Нагадую, саркома капуші викликається герпесом, вірусом 8-го типу. Герпетичним вірусом 8-го типу. Приєднуються неходжкінські лімфоми. Я показую вам на слизовій балонці родової порожнини саркома капуші. Показує зміни на руках. Розвивається стоматит епісистемним червоним вовчаку. Ми бачимо його прояви. І називається червоний вовчак, тому що у вигляді метелика ушкоджується шкіра. Показую при червоному вовчаку зміни на слизовій оболонці язика. Зміни розвиваються при шкіряних хворобах. Це червоний плоский лишай, пухирчатка, багатоформна ексудативна еритема. При хворобі крові, найчастіше при агранулоцитозі, апластичній немії, лейкозах, розвивається виростковий некротичний гінгівіт, виростково-некротичний фарингіт, виростково-некротичний тонзиліт. І інші стани теж викликають стоматіти. Первинні стоматити. Тобто це основне захворювання, нозологічна форма, як окрема форма захворювання. Найчастіше розвивається катаральний, може бути герпетичний, афтозний стоматит, кандідозний стоматит або молочниця, виростковий стоматит, який називається інакше виростково-некротичний стоматит, або по імені автора виростково-некротичний стоматит Венсана. І останній – це гангренозний стоматит. Найчастіше стоматит катаральний. Я не буду зупинятися на ньому, тому що я вже дала характеристику при загальній характеристиці пошкоджень слизової оболонки. Герпетичний або герпетиформний вликається ДНК-вірусом простого герпеса першого типу. Другий тип вражає слизову всечастотевої системи. Третій тип викликає вітряну оспу та оперізуючи лишай. Четвертий тип – Епштейна-Бар. Він викликає лімфому Беркета, інфекційний моноклеоз. Може розвиватися. А не забувайте, що саркома капуші викликає герпетичний вірус 8-го типу. При стоматітах герпетичному утворюються везикули. Я давала вам характеристику. Це везикули 0,1, 0,2 найчастіше і рідко 1 см. При цьому розвивається акантоліз, тобто в шипуватому слої
який називається ще астистий шар. Руйнуються міжклітинні зв'язки, міжклітинний набряк, клітини при цьому зменшуються в розмірах і далі формуються везікула, бульбашка, яка заповнена сирозним ексудатом. Так як це вірусна інфекція денкова, то ми бачимо внутрішні ядерні, оксифільні, вірусні включення. Для цього ушкодження характерний ядно-клітичний клітинний метаморфоз. І тому ми можемо бачити гігантські, багатоядерні, епітеліальні клітини. Во власній пластинці слизової оболонки круглоклітинний інфільтрат, тобто із лімфоцитів і гістіоцитів. При розриві везікул утворюється ерозія, загоєння без сліду через 4-7 днів. Можливий рецидивний герпетичний стоматит, персистенція вірусу в чутливих паравертебральних ганглях або ганглях тричатого нерва. Ви розумієте, що герпетична інфекція не ушкоджує, не повністю руйнується, а цей вірус, він переживає свій стан в цих ганглях. І коли у людини буде провокуючий фактор, наприклад, охолодження, стрес і так далі, то він проявить себе і буде герпетичний стоматит. Далі розбираємо ми афтоз. Ну, я показую вам везікули на губах. Герпетичний стоматит. Афтозний стоматит. Розвиваються афти. Тобто, і ще раз покреслюю, це ерозії, покриті фібринозною плівкою. Крупозне запалення. І ви про нього гарно знаєте. Але хронічний рецидивуючий афтозний стоматит розсматрюється як алергічне захворювання, що проявляється наявністю одиноких афт, які рецидивують без певної закономірності. І причини найрізноманніші. Вони можуть викликатися аденовірусом, стрептококками, алергія будь-якого походження, харчова, медикаментозна, мікробна, інші порушення, захворювання органів травної системи, особливо товстої кишки і печінки. І вони теж являються провокуючим фактором для розвитку афтозного стоматиту. Афтозний стоматит може бути при синдромі Бахчета. Це хронічний рецидивуючий септичний алергічний стан з ревматоїдними поразками, кровилом головного мозку, афтозним виразковими ураженням порожнини рота, геніталій та очей. В очах розвивається ірид, іридоциклит. Афтозний стоматит може розвиватися при вагітності. Може розвиватися під впливом різних факторів. При дії хрому, цементу, фенолу, матеріалів зубних протезів. У патогенезі захворювання може бути перекресна імунна реакція, так як на слизову оболонку порожнини рота і в кишечнику
є бактеріальна флора. І от антитіла, які повинні вражати мікроорганізми, можуть випадково поражати і клітини слизової оболонки порожнини рота через подоби їх антигенної структури. Тобто афти можуть виступати як прояви феномена Артюса. Це особливо при рецидивуючій формі. Кандідозний стоматит – це молочниця. На часі вражає дітей. У дорослих – при цукровому діабеті, при нейтропенії різного генезу. Розвивається при порушенні мікробних кооперацій, при антибактеріальній терапії. Виступає як опортуністичний вплив, дія грибків при СНІДу. При цьому розвиваються сірі білі плівчаті нальоти, які знімаються пінцетом, або утворюються бляшки, і при цьому знімаються тяжко. Найчастіше розвивається фібрінозно на гнійний ексудат за наявністю гіфа гриба. Я показую вам язик з кандідозом і показую вам мікропсевдоспори гриба, псевдоміцелі і коки. Тобто ми зробили мазок із слизової оболонки. Що таке виразковий стоматит? Само названня виразковий – це язвений стоматит. В літературі мировій він іще називається виразково-некротичний стоматит. Або виразково-некротичний стоматит Вінсана. Чому так багато його різновидів? В самому діагностиці. З одної сторони, ми називаємо виразковий стоматит, а у іншому ми називаємо його виразково-некротичний гінгівіт, а у третього виразково-некротичний ангін. Чим різниця? Стоматит – це дифузне ушкодження слизової оболонки. Але якщо пошкоджується тільки слизова ясен, то де називається виразковим або виразково-некротичним гінгівітом. Якщо ушкоджується тільки мигдалик, називається виразково некротичною ангіною. Це інфекційне захворювання, яке розвивається тільки на фоні зниженої реактивності організму, але при наявності несприятливих умов порожнини рота. Розвивається як імунна реакція по типу феномена Артюса у відповідь на сенсибілізацію тканин слизової оболонки порожнини рота анаеробною фузоспірохетною флорою. Симбіоз спірохети Вінсана, тобто зубної спірохети та вереноподібної палочки. Це анаероби, які невеликі кількості є в нашій ротовій порожнині.
Я сапрофіт. Перебіг гострий, підгострий і хронічний. Я показую вам некроз тільки в яснах. І тому я скажу, це виразковий гінгівіт. Показує язву, яка завхатила дуже велику площадь на слизовій оболонці. Показує мікроскопії ці язви. Язва має неровні края, стовпцем некротичним слоєм, серо-зеленого кольору, зі зловонним запахом. При хронічному своєму течі язвенний некротичний стоматит становиться гангренозним. Що значить це? Це значить, некроз розвивається. Коли я кажу гангренозна, гангрена, то це некроз тканин, які мають контакт з зовнішнім середовищем. При гангрені завжди буде чорний кольор і за утворення сульфіда железа. Коли я кажу гангренозний стоматіт, то перевалює явище некрозу. Це некротичне пораження слизової оболонки. В результаті чого? Наслідок чого? Судинних і трофічних порушень, які спричинені анаеробно-клостридіальної інфекції. Некроз розповсюджується в глибину, в ширину. Найчастіше починається з ясен, а потім переходить на слизову губ, щок, язика, піднебіння, а потім переходить на надкосниць і кость щелепних кісток. І сама тяжка форма гангренозного стоматиту – це нома. Це роз'їдаюча виразка або в перекладі розповсюджуюча виразка. Це особлива форма вологі гангрени порожнини рота, обличчя та щелеп. І тому розвивається нома тільки при дуже зниженій реактивності організму. І до стоматіта ще відносять. І хочу зауважити, що нома може викликати смерть. Якщо видужує людина, то буде рубцування. До стоматіта деякі автори відносять лейкоплакію. Але, да, це стоматіт теж, прояви стоматіта. Але лейкоплакія ще являється передраковим станом. І тому найчастіше вам, як студента, вона описана не як прояви стоматіту,
А як передраковий процес? Що таке лейкоплакія? Лейкоплакія в перекладі від греческого слова лейкос – білий, плакс – пластинка. Це підвищене зроговіння епітелію слизових оболонок, яка викликається, як правило, у відповідь на хронічні екзогенні подразники і рідше на ендогені, найчастіше при авітамінозі А, Е, Д і Б. Хочу зауважити, що перший клінічний опис цього захворювання належить Базену. І ще він написав в 1868 році. Термін лейкоплакія запропонував Швімер. А упорожнення рота досконало описав Відаль. Лейкоплакія трапляється у 13% хворих з патологією слизової оболонки порожнини рота і найчастіше після 30 років. Частота злоякісної трансформації лейкоплакії становить 15-75%. І тому знання про лейкоплакію обов'язково для кожного стоматолога. Макроскопічно розрізняють плоску, бородавчату, синонім вирукозну форму. Але клініцисти, якщо є ускладнення у вигляді вирускування, підкреслюють бородавчата, тобто вирукозна форма з вирускуванням, для того, щоб звернуть більш увагу на диспансерний нагляд цього хворого. Мікроскопічно завжди для нього характерний гіперкератоз. Ми вже знаємо, що це значить. Паракератоз, акантоз. І во власній пластинці слизової оболонці внаслідок запалення дифузна або середкова лімфо, гістіо, плазмоцитарна інфільтрація і розвивається склероз. Коли найчастіше розвивається ця лейкоплакія? Чому вона виросла? А тому що у нас довгий час має місце подразнення. Подразнення чим? Або гострим краєм каріозних зубів, нависаючий край плом, патологічний прикус, недоброякісно виготовлені протези можуть викликати за рахунок гальванізації ротової порожнини, при надмірним вживанням пряностей, гарячої їжі і особливо куріння. Може бути чинниками і виробниче середовище. Це шкідливі фактори коксохімічного, електролітного, йодного, залізорудного та інших виробництв. Я хочу підкреслити, що це дуже все ж таки патологія, яку ми теж можемо викликати, тому що ми вживаємо алкоголь, ми куримо, і при цьому теж розвивається лейкоплакія.
і вживаємо нерідко дуже гарячу їжу. Я хочу, у мене був один пацієнт, який прийшов на прийом до мене. Ви скажете, а чому він прийшов до вас, коли ви патологоанатом? А він прийшов тому, що я раніше лікувала всіх хворих, у яких стоматологи ставили діагноз лейкоплакії. І я маю свій досвід лікування цих хворих. У мене є новий виклад. Раз предложення, який метод лікування цих, і я кажу, і діагностики. І я кажу, що цю людину я можу лікувати, а цю людину не можу консервативним методом, а тільки треба йому хірургічно або інші методи лікування. Треба видалити цю лейкоплакію. Якщо плоска форма, можна її ще вилічити. Чому можна вилікувати її? При плоскій формі, де гіперплазія шипуватих клітин і тільки. При варикозній формі гіперплазія і базальних, і шипуватих. А якщо так, то дуже часто розвивається дисплазія різного ступеню, і тому ми консервативно лікувати не можемо. Я показую вам лейкоплакію. Під мікроскопічно і макроскопічно. Макроскопічно ми бачимо лейкоплакію на язиці. Білі плями ми розуміємо чому. Тому вони ніколи не знімаються пінцетом. І це відрізняється від кандідоза. Вони білі, тому що де росте роговий шар. Видите? В епітелі становиться роговим. І тому він білого кольору. Під мікроскопом ми бачимо гіперкератоз. Має місце наявність ядер в роговому шарі. Це паракератоз. Ми бачимо акантоз, розростання епітелі в сполучну тканину з утворенням епітеліальних сосочків. І круглоклітинний інфільтрат. Із лімфоцитів, плазмоцитів і гістіоцитів. Показує різне розташування лейкоплакій. Може розвиватися в будь-якій ділянці слізової оболонки. Я хочу вам нагадати ще про такий процес, який називається карісом зубів. Це захворювання, яке виражається у деструкції та демінералізації твердих тканин зуба та відбувається за участі мікроорганізмів. Спочатку деструкція білкового компоненту твердих тканин, т.е. дія мікробів, потім їх демінералізація і секвестрація. Згідно міжнародної класифікації хвороб, виділяється кілька форм каріусу. Це каріус емалі. Окремо виділяється стадія крейдової плями, ще початковий каріус, та поверхневий каріус. Це каріус дентіну, каріус цементу. Окремо виділяється призупинений каріус і інші форми каріусу. В Україні прийнята класифікація каріуса за глибиною ураження. Каріус у стадії плями, тобто крейдова дяна пляма або пігментована, якщо каріус довгий час розвивається,
тому пляма буде пігментована, а не біла, не крейдяна, тому що вона забарвлюється пігментами їжі або за рахунок меланіну. Далі йде стадія поверхневого, далі середній і глибокий каріс. За течією швидкоплинний, хронічний і стабілізований. Анатомічний каріс є ямково-фісурний, гладкі поверхні коронки, а проксимальний або контактний і пришийковий. Я хочу тільки звернути вашу увагу те, що не написано в книжці. Це морфологічні зміни при фісурно-ямковому каріосі. Вони пов'язані з ортогліфічним малюнком, як малярів, так і прималярів. При цьому ортогліфічно частіше спостерігається така послідовність уражень. Спочатку гама-ямки, потім бета-ямки і нарешті альфа-ямки. З ураженням ямок коронки зуба каріозний процес поширюється на прилеглі фісури. Каріос емалі – це початковий поверхневий каріос. Цілісність дентино-емалівого з'єднання не порушена. Початковий каріос – або крейдяна пляма, або пігментована пляма. Морфогенез каріозного процесу в емалі можна уявити як поетапний процес проникнення каріосогенної мікрофлори, зубної бляшки, поламелам, що містить білок тафталін. Спочатку ми ж призмемо середу, яка складається з білка енамеліну, а потім на поверхню головок емалевих призм, у яких зберігаються залишки білка емалі амелоєніну. Завдяки наявності білків емалі можливе розмноження цих мікробів, тоді як руйнування кристалів гідроксіапатиту є вторинним. Перша стадія – демінералізація і деструкція міжпризмної речовини з поширенням міжпризматичних пространств та заселенням їх мікроорганізмами. Друга стадія – зміщення емалівих призм, порушення порядковості їх розташування. Третя стадія – демінералізація і деструкція емалів призм з заселенням дентрину мікроорганізмами. Наслідки. Ремінералізація – це на стадії крейдяної плями. Може бути призупинений каріс і середній каріс, коли переходить уже поверхневий каріс, переходить на каріс дентину. Хочу нагадати, що каріс дентіну – це значить підповерхневий, середній і глибокий каріс, згідно міжнародної класифікації. Підповерхневий – зруйновано уже дентіно-емалєве з'єднання. Підповерхневий каріс спостерігається через наявність пришийковій ділянці зуба зубного каменю, нерідко на фоні парадонтиту, у вигляді циркулярного або молочних зубах при квітучому каріусі. Гістотопографічно в маляра підповерхневий каріус локалізується під сітчатим шаром безпризмової емалі. При цьому виявляються темно-фіолетові плями, що представляються скупченням мікробів в зруйнованому дентині. Свою конфігурацію він нагадує інтерглобулярний дентин. Від цих вогнищ деструкції в глибину дентину розповсюджується патологічний процес по окремим дентинним трубочкам, тобто канальцям. Середній каріс – зруйноване дентинне емалеве з'єднання. Каріжожна порожнина – це дупло у вигляді конуса, основою до поверхні зуба, дно – дентин. І чотири зони дна та країв каріозної порожнини. Перша зона – розм'якшеного, тобто повністю зруйнованого дентину. Друга – зона незміненого дентіну, інтактного, зі збереженням дентинної канальці. Третя зона – прозорого дентіну,
тобто гіпермінералізованого, які поінакше проламлять світ. Це склерозований дентіт. І четвертий – зона вторинного, і регулярного, і третинного, тобто замісного, тобто репаративного дентіну. Все це, коли я кажу, що це значить прозорий дентин, це гіперміналізований дентин. Тобто це дентин, який утворився для чого? Щоб припинити подальший поток мікробів. І розвивається гіперміналізація його. Для припинення, і ще раз повторю, розповсюдження бактерій. А зона ірегулярного, тобто репаративного дентіну, це теж захисний механізм. Це відповідь на втрату ушкодженого дентіну. І окремо виділяється карі цементу. Зазвичай це у літніх людей у ділянці оголеного корня зуба. Я на цьому хочу закінчити, показати вам середній каріус. Ви бачите його. Я хочу вам показати наслідки цього каріусу. Коли дуже глибокий каріус, і теж виникають зміни і в пульпі зуба. І ми на слідуючій лекції почуємо, які ускладнення можуть бути в пульпі зуба. Я хочу закінчити цитатами. Нестача таланту компенсує працьовитість та здоровий глузд. Але якщо ви геній, але не маєте цих двох рис, можете погубити своє життя. Це сказав Бернард Шоу. Якщо бажаєш, щоб у тебе було мало часу, нічого не роби. Антон Чехов. Нам потрібно тільки те, що нам потрібно, сказав Чехов. І на цьому я з вами прощаюсь. До побачення. Давайте закроем. А что? А как закрыть? Подожди, да. Вот так все? А вот это как я могу свернуть его? Вот, да. Вот так я закрываю? Нет, не закрывает. А, это надо каждого, да? Не-не-не-не-не-не. Чего? Давайте этот... Не вы, так? Вы проверили именно, оно сохранилось или нет? А я не знаю. Я же не знаю. А ну-ка. Вы нажали Alt 3? Я ничего не нажала.